Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Добрий вечір. Час новин в єдиному марафоні. Для вас працюють команди журналістів «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». Двоє пенсіонерів загинули внаслідок ворожого обстрілу на Херсонщині. За даними голови тамтешньої обласної військової адміністрації, загарбники накрили артилерією домівки мирних жителів в селі Новотягинка. Ворожа атака обірвала життя літньої жінки та чоловіка. Від поранень обоє загинули на місці. Тим часом в обласній військовій адміністрації попередили, що з 23 по 25 лютого на Херсонщині запровадять додаткові заходи безпеки. Обласна влада передбачає можливу ескалацію воєнних дій з боку окупантів. У зв'язку з цим обмежать видачу гуманітарної допомоги та грошових виплат. Місця можливого скупчення людей посилено контролюватимуть правоохоронці. Комунальні підприємства працюватимуть дистанційно. Обмеження не стосуються лише об'єктів критичної інфраструктури. Двоє чоловіків поранені внаслідок ранкового ворожого удару по Харкову. Десь о пів на 11 ранку окупанти вгатили по місту ракетами С-300, поцілили в промислові об'єкти. Ще один чоловік із вибуховим пораненням ошпиталений в Ізюмі. Працівник лісового господарства наступив на ворожу міну пелюстку. Зранку російська армія знову обстріляла Куп'янськ. Поранення там зазнав 40-річний місцевий житель. Великим калібром по багатоповерхівці російські терористи вкотре обстріляли серед міста селище Степногірськ, що за кількадесят кілометрів від Запоріжжя. Один зі снарядів, яким вони поцілили в тимчасово окупованої Васильівки, геть розтрощив стіну висотки і все, що було всередині. Лише дивом минулося без жертв, бо багато помешкань стоять пусткою. Більше Андрій Почтів. Біля пошарпаних вибухами висоток у середмісті Степногірська пані Людмила підмітає усіяне уламками скла подвір'я. Каже, потужно гепало тут пізно увечері. От бахнуло і прилетіло, бахнуло і прилетіло. Мені було 6. Те, що я чула, все время прилітає. Ну не так було гучно. На подвір'ї вирва та понівечений склад будматеріалів. У будинкові навпроти вибиті вікна та величезне проваля замість стіни на 8-му поверсі. Ось так це виглядає зсередини. Вочевидь, сюди російські терористи вгатили великокаліберним снарядом, який пошматував стіну та усе довкола. Квартира, твердять сусіди, стояла пусткою, тож минулося без жертв. Двокімнатка пана Сергія на кілька поверхів нижче. Чоловік тільки-но прийшов подивитися, що в нього заподіяв той вибух. Побоюється, що бетонну стіну на балконі повело. Ні, ціле. Воно так, з тої сторони, вроді, як отошла. Тож, зітхає, відбувся самими лише вибитими вікнами. Я думав, хуже буде. А пані Зоя, що доглядає квартиру по сусідству, каже, той потужний вибух на горі, окрім того, що повибивав у сусідів вікна, ще й потрощив на балконі частину стіни. Я що тут не вбирала, і от завалилась внішня стінка. Люди одразу взялися лагодити побиті вікна, вже звично затуляють плитами ОСБ. Панові Василю на допомогу прийшов товариш. Окна, двері, все повибивало, так що нормально. Зайшли в хату. Замковні внутрішні, наружні нема. Все повибивало. Степногірці твердять, поціляли росіяни з окупованої Васильівки, що звідси за два десятки кілометрів. І навіщо вони коять таке лихо? Нікому тут, каже пані Людмила, не утямки. Ну всі люди запитують, навіщо вони це роблять. Навіщо вони на вони кажуть, що вони нас освобождають. Від чого? Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Якщо для більшості українців днем початку повномасштабної війни є 24 лютого, то для енергетиків такою датою стало 22 лютого. Тоді окупанти почали прицільно обстрілювати Луганську теплоелектростанцію, що призвело до зникнення світла і тепла у місті Щастя та на його околицях. Згодом терористичні обстріли перекинулися на всю країну. Яким був цей непростий рік для енергетичної галузі? Аліна Суюндукова розкаже. Б'ють, походу, в районі КПВВ. Торік, 22 лютого, окупанти почали прицільно гатити по теплоелектростанції у місті Щастя на Луганщині. Російська армія била з мінометів, ствольної артилерії та градів.
Окрім того, під обстріли потрапили житлові будинки та дитячий садок. Тоді на ТЕС загорівся склад паливно-мастильних матеріалів, снаряди влучили у трансформатори. Загасити масштабну пожежу не давали постійні обстріли. Станція зупинилася. Світло погасло у місті, світло зникло у регіоні навколо міста. Зникло постачання води. Ми вже побачили, що йде цілеспрямована така робота на те, щоб зупинити електростанцію тоді. Дмитро, який того дня був на зміні, згадує останні дні на станції, де пропрацював майже 20 років. Це були точечні такі обстріли з артилерією, але вони перебивали ті лінії електромережі, якими ми спілкувалися з енергосистемами, за якими ми віддавали електроенергію. Сподівалися, що трошки пошумлять та притихнуть, якось так буде, але трошки вийшло не так. Чоловікові з родиною вдалося виїхати з-під обстрілів, згодом щастя окупували. Це був тільки початок цілеспрямованої атаки російської армії на енергетичні об'єкти України, які пережили 14 хвиль масованих ракетних обстрілів та 17 атак безпілотниками. Більше 200 ракет та дронів влучили в цілі. За інформацією прем'єра Дениса Шмигаля, з жовтня через обстріли окупантів постраждало майже 20 енергоблоків українських ТЕС. А з урахуванням окупації Україна тимчасово втратила 44% атомної генерації, 75% потужності ТЕС та 33% блокових ТЕЦ. За інформацією Укренерго та ДТЕК, яку вони надали вікнам, щонайменше 9 енергетиків загинули, ще півсотні поранені. Втім, попри цей терор, за даними уряду, абсолютна більшість українців залишається з теплом, водою та світлом. Ремонти тривають, ресурсів для завершення зими достатньо. До того ж, від партнерів надходять генератори та інше необхідне обладнання. Втім, поки Росія не програє, розслаблятися не варто, кажуть енергетики. Далі будуть намагатися завдавати удари. Але я можу сказати, що ми вже навчилися, як відновлюватись, навчилися, як після цих ударів виходити і починати працювати, починати лагодити наше обладнання і повертати електроенергію до українців. Це робить і Дмитро із щастя, але поки на інші теплоелектростанції. Втім, чоловік все ж мріє разом із родиною повернутися у рідне місто на Луганщині. Дружина завжди мені казала, що мріє жити біля моря, десь у горах. Зараз так вийшло, що вони аж доїхали до Іспанії. І якраз у тобі море, гори, але кожного дня мені дзвонять і кажуть, коли ми вже повернемося, як нас було добре в тому щасті, і скільки друзів. Аліна Суйдукова, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Зранку 22 лютого в тимчасово окупованому Маріуполі прогриміли вибухи. Це сталося в районі морського порту, де російські загарбники зберігають боєприпаси. Після цього окупанти підняли в небо авіацію. Гучно в Маріуполі було й проти ночі. Тоді там пролунало 11 вибухів. Як повідомив радник міського голови Петро Андрющенко, ударом в районі аеропорту знищено ворожий склад. Він пережив облогу Маріуполя та полон, а нині проходить реабілітацію, аби знову служити. 23-річний прикордонник обороняв рідний Маріуполь до кінця квітня, поки не зазнав кульового поранення в ногу. Без нормальної їжі, води та лікування захисник місяць провів в підвалах Азовсталі, а тоді опинився в полоні. Через півроку травмованого прикордонника вдалося обміняти, і з ним поспілкувалася Оксана Ротко. З 23 на 24 я якраз був у наряді. Добовому. Всю ніч були обстріли. Ігор пригадує перші дні повномасштабного вторгнення росіян. Тоді він вже 2 роки служив прикордонником у рідному Маріуполі. Окупанти, які швидко оточили місто, не очікували такого спротиву українських захисників, каже Ігор. Після чергового обстрілу наприкінці квітня чоловік з побратимом пішов розчищати шлях, яким евакуйовували поранених. Та росіяни раптово відкрили вогонь. Мені потрапили в ногу. Той другий відкрив вогонь по ним, і ми змогли відійти. Пощастило, що кость не зацепила. З пораненням Ігор місяць провів у підвалах Азовсталі. Антибіотиків вже не було. Від знеболювального хлопець сам відмовлявся на користь тих, у кого важчі травми. Поранених з кожним днем більше привозили. Плюс там ми операції робили одразу вже, і матеріалу не вистачало.
У травні за наказом командування оборонці Маріуполя вийшли з заводу. Ігоря разом з іншими захисниками росіяни доправили до Оленівки. Там він пробув перший місяць полону. Годували погано, а медичної допомоги годі було чекати. Один раз приїжджали врачі з Донецька. Він глянув, сказав, що я тут нічим тобі допомогти не можу. Жди, коли поміняють. Дома вилічать. У застінках хлопці пережили як фізичні, так і моральні знущання. Повна ізоляція, незнання, що з рідними, незнання, коли вас обміняють, або коли це взагалі все закінчиться. Через півроку, на початку листопада, Ігоря обміняли. Після повернення хлопець зустрівся із рідними, яким вдалося виїхати з Маріуполя. Ігорю зробили кілька операцій на нозі. Якщо здоров'я дозволить, згодом Ігор хоче повернутися на службу, але вже кінологом. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Вийти на адмінкордони Донеччини та Луганщини до 31 березня. Таку мету зараз ставить собі Росія, заявив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю виданню «Форбс». За його словами, великий наступ загарбників вже триває на Сході, але не всі його помічають, бо країні-агресорці нині бракує боєприпасів. Уже два місяці російські угруповання, які діють у нас, живуть у режимі максимальної економії боєприпасів. Більш-менш нормально боєприпаси зараз застосовуються виключно в Бахмуті та на Лиманському напрямку. Вони кілька разів намагалися штурмувати Вугледар і далі будуть пробувати. То додалася ще ця локація. На всіх інших ділянках режим економії боєприпасів. Нині Росія намагається ввести 20 тисяч снарядів з Ірану, розповів Буданов. А от будівництво російсько-іранського заводу з виробництва шахедів, про яке писали деякі світові ЗМІ, очільник ГУР не підтвердив. Він зазначив, вирішальних боїв очікують до кінця весни. Це, за словами Буданова, має стати переломним моментом у війні. Гору трупів вагнерівців показав Євген Пригожин і додав, вони загинули через так званий снарядний голод. На світлині втрати російських найманців за вчорашню добу. За словами засновника ПВК Вагнера, загиблих мало б бути в п'ятеро менше, але вагнерівцям, мовляв, не дають снарядів. Ватажок мобілізованих рецидивістів скаржиться, що формально приватної військової компанії Вагнера не існує. І раніше видачу боєприпасів оформлювали на інші підрозділи. А зараз цього не відбувається, тож найманці недоотримують 80% боєприпасів. Прокремлівський блогер переховувався від українського правосуддя в монастирі Московського патріархату. Пропагандиста, який публічно виправдовував російську збройну агресію проти України, затримала СБУ. Він є засновником так званого «Руського клубу», що готував замовні публікації для підсанкційних російських інформагенцій. У своїх матеріалах блогер-колаборант підтримував анексію Криму та популяризував фейкові республіки. За пропагандистський контент отримував від окупантів гроші. Торік чоловіку заочно повідомили про підозру у Держзраді, а нині відшукали його у столичному Свято-Благовіщенському чоловічому монастирі Української православної церкви Московського патріархату. Йому загрожує до 15 років за ґратами. Як виявляти російські ІПСО та як протидіяти дезінформації? Центр стратегічних комунікацій спільно з Міністерством культури презентували аналітичний посібник під назвою «Гібридна війна Росії проти України та як перемогти на інформаційному фронті». У книзі описані основні ознаки та прийоми російської пропаганди, методи виявлення і адекватного реагування на дезінформацію. Всі приклади реальні та зібрані за час російської агресії проти України. І попри те, що видання насамперед рекомендоване для держслужбовців і медійників, втім буде корисним для всіх громадян, зазначають автори. Переглянути посібник можна і онлайн у вільному доступі. Мова йде про те, що кожен з нас має мати навички критично сприймати інформацію та протидіяти дезінформації, місінформації, знати, що таке діпфейки і розрізняти їх. Коли життя сильніше. Із такою назвою в Україні презентували документальний фільм про жінок, які народили дітей в умовах повномасштабної війни. Героїнями стрічки стали українки, які при надії пережили окупацію та навіть російський полон. Більше про їхні історії розкаже Вікторія Покатілова. Доця Аня, яка, бачите, їй вже скоро буде 5 місяців. Під час інтерв'ю вона не вірить, що тримає свою доню на руках, і вони обидві живі. Мар'яна – капітан медичної служби ЗСУ. Після початку повномасштабного вторгнення несла службу у Маріуполі. Там у березні вона дізналася, що вагітна. Той момент мене переповнював мікс різних емоцій, тому що я раділа, я плакала,
Я запитувала, чому саме зараз, чому не раніше, чому не пізніше, чому саме зараз, що мені робити. Мар'яна не зізнавалася чоловікові, що вагітна, аби той не хвилювався. Приховувала це від побратимів та посестер. Повернутися до родини і виносити дитину вдома не судилося. Вийти з Маріуполя як військовослужбовиці дівчині живою не дали б. Тож вона лишалася зі своїм підрозділом, доки не потрапила в полон до окупантів, де провела наступні півроку. В допитах так вони говорили про те, що в мене заберуть дитину. На одній з прогулянок один з конвоїрів запропонував облити мене бензином і підпалити. Допомагала триматися Мар'яні подруга, з якою вони разом служили і опинилися в колонії в Оленівці. За роботу там чи на кухні, чи будь-яку роботу давали їжу, яку я могла тоді Мар'яні принести, і вона змогла так трошки підтримати свій організм. Нашим жінкам, які під обстрілами в окупації та навіть у полоні продовжували дарувати нові життя, в Україні присвятили документальну стрічку. І сьогодні її допрем'єрний показ відбувається у місті, яке підібрали з урахуванням безпекових умов. На одному зі столичних підземних паркінгів. Я постійно говорила з животиком, що ми сильні, ми будемо триматися до кінця. Історія вагітності Мар'яни в умовах полону стала однією з трьох сюжетних ліній у стрічці «Коли життя сильніше». Ще дві героїні – це Анна, яка зі своєю тримісячною дитиною опинилась в сховищі на Азовсталі, та Аня – мама двох малюків з Ізюма на Харківщині, яка народжувала в окупованому місті без електрики, води та під постійними обстрілами. Ні, Ада, будуть. Ти розумієш, що ти нічого зробити не можеш. Я була на останніх місяцях вагітності. Хочу, щоб всі, хто побачить це відео, допомогли нам, щоб ми вийшли звідси. Сама ідея з'явилася у продюсерок цього фільму, тому що вони самі українські мами, незламні жінки, що вона з них народила дитину вже під час війни. Розповісти історію про те, що відбувається з нашою країною, світу, прямо зараз, і зафіксувати це як нашу національну пам'ять. Документальний фільм про сміливих породіль створили на гроші урядів Данії та Південної Кореї, а також фонду ООН. Народження дитини в умовах війни. Як це? Чому це важливо показувати і говорити про це в Україні і поза її межами? Я думаю, для того, щоб показати, що життя триває, і важливо захистити цих жінок і цих дітей. Разом із подругою Анастасією дівчину обміняли та повернули в Україну після 6 місяців полону. Через 4 дні після приїзду додому вона народила здорову донечку. Це потрібно висвітлити, тому що я не одна, яка під час війни народила. Є вагітні жінки, які бояться народжувати і не впевнені, скажімо так, в завтрашньому дні, тому що ніхто не знає, що буде. Але повірте, мама з дитиною може все. Стрічку «Коли життя сильніше» українці зможуть побачити вже сьогодні в ефірі єдиного телемарафону о 21:30. Вікторія Покатілова, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Це всі новини на цю мить. Марафон триває. Далі ефір продовжить Яна Брензе в розмовній студії. Яна, доброго вечора тобі слово.